Привіт, друзі! Я знову вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви можете бачити, я вже більше посміхаюся, а посміхаюся через те, що в темні часи більше видно світлих людей. І це насправді так. Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати посилочку, яку мені подарувала від щирого серця одна наша квітникарочка, яка дуже любить кімнатні рослини, так само, я думаю, як я і ви, якщо ви дивитесь це відео. Вона подарувала мені ці рослинки просто так, абсолютно безкоштовно, знаючи, як я люблю кімнатні рослини, що це для мене не просто хобі, а мій спосіб життя. Без них я взагалі його не уявляю, тому що я в цій атмосфері любові до всього живого і рослин виховувалась і росла із самого маличку, тому для мене це природнє таке середовище, рослини. І я дуже вдячна, що навіть зараз, в той час, коли війна, коли дуже важко морально, коли настали зовсім темні часи і геть нічого світлого, здається, не видно, але ні, є добрі, світлі люди. Я вірю, що вони є, були і будуть завжди, і я дуже рада, що в моєму особистому оточенні дуже багато є таких людей. На моєму каналі ви неодноразово можете побачити господиню, квітникарочок, які дарували мені подарунки, квітникарочки, які дуже гарно запаковували посилки, квітникарочки, які роздавали рослинки з дому або дарували на вулицях. Взагалі дуже багато таких прикладів, навіть зараз це всіх і не згадаю. І сьогодні я хочу показати подарунок, який мені відправили поштою. І знаєте, це подарунок навіть не особисто мені. Я вважаю, що це подарунок і підтримка взагалі кожній людині, яка любить квіти на території України, що разом ми будемо садити газони, клумби, відновлювати свої колекції і робити їх навіть кращими, ніж вони у нас були до того. Я вірю і навіть не сумніваюсь в тому. І тому підтримка ось таких звичайних людей, та, які просто беруть з дому, відправляють безкоштовно свої рослинки, над якими вони не одну годину ж простояли, поливаючи, саджаючи, та, вкладаючи всі свої ресурси, і такі як час, і такі як любов. Ці люди, вони не мислять такою категорією, як щось втрачати. Адже коли вони роблять цей дарунок від щирого серця, то вони більше всього для себе отримують, ніж гроші. І це дуже багато чого вартує насправді. Тому показую вам подаруночок від небайдужої квітникарочки, яка сама з Одеської області, і також, ви розумієте, та моральний стан її, але в неї є сили і є ресурс підтримати ще когось, та, крім себе. І за це я їй дуже вдячна, від щирого серця. Дякую, що ви таке робите, від себе особисто. І думаю, що мої підписники і глядачі теж подякують, якщо вам сподобається це відео, і ви відчуєте в собі приплив якогось такого ентузіазму, підтримки. То буду вдячна за коментар під цим відео, лайк, віддячити господиньку за її такий щедрий дарунок. Ну що ж, давайте дивитися, що мені подарували. І я нагадаю, не особисто мені, а в знак підтримки всім квітникарочкам. Будемо вважати, що це подарунок всім нашим, знак нашої загальної підтримки. Я не буду навіть говорити, яке тут чудове пакування цих рослинок, тому що я думаю, що це просто видно, так? Як все класно запаковано і затеплювачем. Кожна рослинка, їх тут, я так бачу, три таких тубуси, все дуже гарно запаковано. Дуже дякую. Певно, людина теж відволікалась, поки пакувала, якось збиралася з думками. Зараз буду відкривати. Не так добре в мене це буде виходити, як коли я була вдома і був штатив, куди можна було поставити камеру, але дякую на тому, що хоча б була змога закинути в машину камеру, що я жива-здорова, тому пробачте, якщо щось там вам не сподобається
в зйомці відео, я не вірила, що навіть я таке буду мати знімати змогу. Мені приїхали тут три королівські бегонії. Зараз буду відкривати. Так, відрізала скотч. І ось така ось королівська бегонія. І ось така ось королівська бегонія. Вона навіть цвіте, божечки. Яка гарна. Таку мені красу по пошті відправили. Дуже дякую. Я ще раз повторю, що це подарунок навіть не особисто мені, а знак підтримки всім нам зараз, тому що я весь час переписуюсь з тими, хто залишив свої рослинки, в кого взагалі там розбило квартиру. Це знак того, що ми все відбудуємо, що у нас будуть нові рослинки, що ми врятуємо ті, які в нас є. Не будемо здаватись, відволікаємось далі, не хочу навіть зараз, да, знов повертатись. Дивіться, яка красуня. Дивіться, яка красуня. Я полюбила королівські бегонії дуже-дуже. Почала збирати сорта, навчилася з ними дружитись, не переливати. Дивіться, яка красуня, такий вже досить сильненький кущик, така пишна, така пишна, багато листочків. Ось така ось красуня. І хіба це не неймовірно, що на нашій землі є такі люди, які можуть порадувати, зробити щось добре іншим. А також, що навколо нас є не тільки зло, а ще й ось такі прекрасні рослинки, які ми маємо змогу все-таки ростити в себе вдома, відволікатися на них. Це така терапія зараз просто нереальна. Такий ось молодесенький листочок тут росте. Ці з волосячком, стовбури, квіточка. Просто нема слів, як це прекрасно. Просто нема слів. Які гарні. Такі краєчики. Свинки дуже доглянуті. Пущик, я думаю, це відразу видно. Треба полити, бо вже декілька листочків трошки впали від того, що водички не вистачає. Отакий ось великий кущик, дуже гарний сорт. Я не знала, які рослини їдуть. Знала, що королівські бегонії, але, звичайно ж, не знала, які сорта, тому що тут просто дякувати, не передякувати, а не те, що там та питати за якісь сорти. Зараз буду відкривати ще ці два тубуси. Ось ще відрізала від пакування ще два кущики. Дивіться, який цей великий. Ця бегонія прям така велика, прям важкенька. Зараз її якось поставлю трошечки, бо прям в стаканчику своєму зовсім похилилася. І покажу, яка вона гарна. Дивіться, яка нереальна, просто космічна. Такі в неї листочки. Кущик дуже великий, я його зараз тримаю і навіть вавиться стаканчик. Прям зовсім не дітки, не сіянці такі манюсінькі, знаєте, як продаються. Я, наприклад, з листочка в контейнер розмножувала, то вони такі манюсінькі зовсім, а ці вже жиряхи порівняні з ними. Взагалі дуже великі такі. Гігантські, а листя, яке в них просто, в мене ще таких не було великих, навіть ніколи не бачила, щоб наскільки велике листя було. І знаю, що це навіть не їх максимум. Мій асистент прийшов, він зі мною, своїх не кидаємо.
І ось третя рослинка, яка приїхала. Це така прям більш з червоним. Королівська бегонія. Ця теж цвіте, до речі. Це вже другий кущик, який теж цвіте. Такі великі рослини. Ну, прям таки великі, дивіться. Такий малюночок на листячках. Всі сорти різні. Оцей прям такий великий лист. І ось такі от квіточки тут. Загалом ось така краса мені приїхало. Мій подарунок. Зараз мені приходить багато коментарів з відео, де Маша, да, Марія, моя підписниця, подарувала мені коробку і там пишуть: «Боже, я кафе, я хочу і собі таку, да, хочу і собі, щоб подарували». Ви знаєте, в мене на каналі, як ви можете бачити, взагалі небагато підписників по міркам Ютубу, да, у нас така маленька своя окрема Ютуб-сім'я, але подарунки, як ви бачите, приходять. І навіть не з тисячі підписників. Багато у нас дуже добрих людей. Якщо ми так будемо триматися купки, то в нас все вийде. Ось такий подарунок, який мені сьогодні прийшов, з такими гарними королівськими бігошками. Просто, ну, подивіться, які вони. Вони цвітуть, вони квітнуть, радіють життю. В них весна, і все добре. Я бажаю, щоб у нас теж була весна, щоб у нас теж все було добре. Все, бувайте. Миру нам всім.